Сьогодні в 2023 Олександр Подан. Я буду ставити тобі питання по проєктах, якими ти зараз займаєшся. Ти будеш розповідати про цей проєкт, використовуючи одну із імпровізацій. Давай, я спробую. Важко залучити людей. Ти опік язик. Щоб він добре надвивався. Біда, бідося, баке. Пацанчик з району. Ну, коротше, типу... П'ятки оторвав. Район потеряв. Футбольний коментатор. Буквально на четвертій хвилині ми зустрілися з суспільним мовником. Але ти дізнався тільки що, що Путін здох. Власне, ви щойно побачили. Якщо щось в наступному сезоні імпров лайв-шоу буде новий ведучий, тоді все логічно. Просто чувак тренується зайти ведучим замість мене на мені. 20, 23.